У цьому плані ця доповідь буде певною так винятком. Тут буду говорити про теоретичні, а якщо буду говорити більш точно, про синергетичні аспекти наукових комунікацій. Дещо несподіваний слайд. Є три такі науки – генетика, кібернетика, синергетика, які мають спільне. Спільне в них те, що їх досить тривалий час вважали лженауками. Ну, про те, що генетика і кібернетика були у колишньому СРСР буржуазними лженауками, ну, очевидно, більшість пам'ятає. Синергетика в цьому плані відрізняється тим, що вона була лженаукою не у нас, у нас про це так ніхто не говорив, вона була лженаукою на Заході, досить тривалий час. У нас ніхто про неї так, ну, ні у нас, ні так, ні в Росії, про неї ніхто нічого так не говорив. В кінці кінців, коли її на Заході визнали, почали її визнавати і у нас. Синергетика – це теорія самоорганізації системна. Тривалий час можливість самоорганізації виключалась, оскільки це суперечило другому закону термодинаміки. Ентропія системи, тобто хаос, незворотно зростає. Перший закон термодинаміки говорить, що не можна створити вічний двигун. Другий закон термодинаміки говорить про те, що хаос може лише зростати. Дещо так це дивне. Ну, той, хто суперечив би цьому, він вважався б таке, ну, як людину, яка не розуміє якихось таких фундаментальних законів природи. Основоположниками синергетики є фізик-теоретик Герман Хакен, Німеччина, і хімік Ілля Пригожин, який у 1997 році став Нобелевським лауреатом. Ну, Ілля Пригожин так, має такі російські корні, емігрант якоїсь першої хвилі, працює, ну, я не знаю, чи він живий, чи ні, працює так, на Заході. І в 97-му році він став Нобелевським лауреатом саме за те, що після цього, що після його так, якихось робіт, можливість самоорганізації була тверда, в смислі, доказаною, і після цього вже ніяких питань з цього приводу не виникало. Досить таке дивним являється те, що такі синергетичні процеси були таке завжди, вони були таке на досить прозорі всім таке довиднім, але просто таке на, ну, те, що лежить на поверхні, його не визнавалось. Де. Приклад самоорганізації матерії в самопорядку структуру – це сніжинка. Де. Десь океан, жарка, да, випаровується вода, пара піднімається нагору, вітром її здуває так, в напрямку до півночі, да, півночі температура холодна, пара спочатку конденсується, після цього кристалізується, і в вигляді таких сніжинок вона випадає таке смисл на землю. Ну, здавалось би, що це таке, ну, якось, ну, не мож, як це може самоорганізуватись, те, що був хаос, пара, після цього з'являється сніжинка. Але просто сніжинок всі таке. Ніхто так, все добре, всім видно, нічого так, такого не, в смісі, ну, дивного немає. І от якраз саме цей фізик, про якого говорили теоретик, він просто описав, яким чином може утворити сніжинка. Це суто фізичні закони, і нічого так, все такого, в смісі, нічого немає. За рахунок чого з'являється самоорганізація. Згідно синергетики, передумовами самоорганізації систем є надходження до неї зовнішнього середовища, енергії, матерії чи інформації та її трансформаційність. У замкнутій системі ентропія незворотно зростає і вона припиняє своє існування як упорядкована структура. Тобто, коли ми говоримо про те, що з'явилася сніжинка, то це не значить, що вона з'явилася сама по собі. Звідки ззовні мала була поступати, ну, енергія, матерія, інформація, після чого така, в смісі, вона могла утворитись така чітка геометрична фігура. Ну, яке, можливо, має відношення, не будемо про це так говорити досить довго, бібліотека має відношення синергетика до бібліотеки. Синергетика випливає, що бібліотека може розвиватися лише при надходженні до неї зовнішньої інформації. Тобто, якщо ми будемо займатися оцифруванням своїх фондів і зовні інформації не буде надходити, то бібліотека припинить своє таке існування, вона не буде нікому таке потрібно. Це здавалося б цілком зрозуміле, але таке, в общем-то, ну, коли сьогодні, що головне – це оцифрування фондів, ну, потрібно все-таки чітко сказати, що головне – це надходження до бібліотеки нової інформації. Але таке, ми перейдемо таке, ну, з цього до… У системі наукових комунікацій має місце самоорганізація інформаційних процесів.
що апроксимується емпіричними ранговими закономірностями Циффа, Лодки, Бредфорда за іменами вчених, які їх створили. Ну, більшість навчалась у якихось університетах культури, де ці закони там в смісі, проходили, де, але слід сказати, що це не закони, а емпірично встановлені закономірності. Ну і подивимося таке на них. Закономірність, яка була виявлена Лодка десь у 1926 році. Де. Існує обмежена кількість вчених, які мають там понад 1000 публікацій, середня кількість авторів з сотнями праць і значна множина осіб з кількома статтями. Де. Графік, який ілюструє закономірність Лодки, наведений з Вікіпедії, яку таке не так давно передо мною покритикували, що з неї не можна брати цю ситуацію. Але вона була взята звідси. Це закономірність Лодки, 26-й рік. Коли була така встановлена, це емпірична і так, якогось такого строгого обґрунтування вона не має. Дивимося закономірність, яка була встановлена цифром. Якщо всі слова тексту книги упорядкувати за уживаністю, то частота n-го слова в такому списку виявиться приблизно зворотньо пропорційною його порядковому номеру n, так званому рангу. Ну, звідки ці рангові закономірність? Вона була встановлена цифром у 40-ві роки 20-го століття. Що хотілося б сказати, що ця закономірність перевіряли тисячі там, чи десятки тисяч разів. Було встановлено, що ця закономірність зберігається для наукових текстів, для художньої літератури, для популярної літератури. Вона зберігається для кириличних текстів, зберігається для англомовних, для арабіки, для китайської мови, так сказати, в смісі усім. Тобто, з одного боку, закономірність є, а з другого боку, чому вона така тіснує, ну, якогось такого обґрунтування немає. Закономірність, яка була встановлена Бредфордом, да, що кількість розподіл журналів за кількістю вміщених у них статей з певної теми теж підкоряється цьому закону. Тобто, якщо ми хочемо статті побачити по математиці, то є український математичний журнал, журнали з фізики, де вони також можуть зустрічатися, і існує дуже значна кількість журналів гуманітарного профілю, де форму практично в смісі немає. Закономірність виражається цим так сказати, графіком, який такий, ну, знову один і той же. Існує впевненість, що розглянуті рангові закономірності відрізняються сферами використання. Насправді існує єдиний тип розподілу. Ну, тут я нічого нового не відкриваю. Це висловлювалося так досить багато таке в смісі разів. І знову таке, встановлення такого типу приділялася значна увага, однак загальноприйнятої математичної моделі цього феномену не створено. Тобто потрібна математика. Розглянутим закономірностям наукової комунікації властивна масштабна інваріантність, там, самоподібність інформаційних процесів і явищ, яка проявляється в усталеності їх форми при довільних кількісних збільшеннях обсягів інформаційних потоків і масивів. Ну, проілюструємо те, що було сказано. Краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Да. Для товстої і тонкої книг форми розподілів слів за частотою уживаності є аналогічними. Вони відрізняються лише масштабними коефіцієнтами. Хотілося б знову наголосити, що це встановлено силою вселенною дослідників, які перевіряли в смісі цей закон. У математиці масштабно-інваріантні процеси представляються усталеними законами розподілу теорії ймовірності. Ну, щось існує масштабно-інваріантний і усталений закон розподілу. Усталений закон розподілу – це закон, який зберігає свою форму, незалежно від того, на яких масивах ми його будемо, так сказати, досліджувати. Тепер, саме основне, у загальному випадку ці закони не описуються елементарними функціями, тому всі намагання представити їх такими функціями не могли мати успіху. Це, знову таке, я до цього встановлення ніякого відношення не маю, це доказали математики, що усталені закони розподілу, на жаль, мають таку нехорошу властивість, що їх не можна описати елементарними функціями. Звідси, знову досить чітко, чому не могли встановити космос раніше? Всі намагалися, якимись елементарними законами описати Бредфорда, Лодки і такий Ципу, а це просто принципово неможливо. Тобто це доказали в смісі математики. У загальному всього спектра рангових закономірностей на основі усталених законів розподілу дозволяє представити його у вигляді одного закону, що може бути названим законом самоорганізації наукових комунікацій.
Для його практичного використання необхідно знати значення так званого характеристичного показника розподілу. Ну, тут я повинен принести таке якісь свої, ну там чи, ну, що, для того, щоб так розповісти, що таке характеристичний показник усталених розподілів, це потрібно знати певні таке смісі, ну, певну таке смісі математику. Да. Ну, подивимось. Усталені закони розподілу, ну, можуть мати будь-яке значення від, ну, від нуля, від, починаючи таке більшого, ніж нуля, до двох. Да. Причому усталені закони розподілу, які, яких характеристичний показник дорівнює 2, 1 і 0,5, для них закони було встановлено. Да. Ну, очевидно, скільки так для цього закону, скільки його не досліджували, значить він не дорівнює там 2, 1 чи 2. І те, що було зроблено саме нами, це було встановлено, що для усталених законів розподілу в системі наукових комунікацій значення характеристичного показника розподілу є ірраціональним числом коду золотої пропорції 0,618. Ну, з кодом золотої пропорції, очевидно, всі в тому чи іншому таке, десь так в смісі зустрічались, тут приблизно так це показано. Вікна намагаються робити такими, щоб вони відповідали коду золотої пропорції. Книжки, вони мають не квадратні значення, не дуже довгі які значення, вони повинні мати якусь форму, яка наближається до коду золотої пропорції. В архітектурі вона завжди така в смісі зустрічалась. Тому коли спочатку емпірично, ну, було дійснено до того, що, що цей характеристичний показник усталеного закону розподілу для наукових комунікацій дорівнює приблизно 0,618, це було, ну, для мене було, що значить все правильно. Після цього це було доказано і теоретично, ну, доводилося розв'язувати таке рівняння 1n квадрат, та коли таке смісі доводиться, коли на це так подивитись, звідси таке і вийшов цей код 0,618. Ну, тут показано, що коди золотої пропорції досить часто, в смісі, ну не те, що досить часто, в природі, так сказати, да, десь вони зустрічаються. Коду золотої пропорції відповідає, так сказати, картина, там 1,6, улітка, равлик, коду золотої пропорції. Код золотої пропорції, коли подивитись, яким чином, так, ну, досить, ну, коли скрізь в біології, так сказати, десь, де вони зустрічаються, там чомусь завжди зустрічається цей код в смісі золотої пропорції. Те, що він виліз і в наукових комунікаціях, да, тобто ще є незначна частина вчених, які мають багато статей, і значна множина, які так, мають мало статей, і форм, в смісі, підпаряється цьому, в смісі, ну, це така закономірність. Це так, ну, лишній раз, начебто так, підтверджує, що, ну, це, що, ну, з одного боку масштабна інваріантність, з другого така у смісі усталені, що нам потрібно тепер буде переходити лише, ну, від апроксимації якоїсь закономірності, коли ми спочатку були намалювати, ну, зробити за велику кількість експериментів і після цього апроксимувати ту залежність, яку ми одержуємо, ну, рухатись в такому теоретичному плані ми тут не могли, ми повинні переходити до аналітичного дослідження закономірності соціальних комунікацій на основі усталених законів розподілу. Від мене очікували бібліометрії, наукометрії, а тут теоретичні питання, які лежать в основі бібліометрії, наукометрії. Всі зачаровані просто числом 0,618 переварюють. Будь ласка, запитання, коліги. Запитання. Ну, очевидно, що запитання, можливо, в кулуарах уже звучали і всі лежать в площині вашого проєкту «Бібліометрика української науки». Може, кілька слів просто скажете, як ви? Ну, кілька слів про цей проєкт. Які новини, які плани, як воно пов'язане, як воно розвивається? Ні, ну, з одного боку, я так думаю, що, можливо, така більше заходила така. Ну, якщо в Гуглі набрати бібліометрика української науки, на першому місці вискакує такий той сайт, де представлені бібліометричні показники українських вчених. Ну, вчора Максим Стріга говорив такий, про те, що Черчилль зробив таке висловлювання. Демократія – це найгірший
спосіб керівництва та це державою, але нічого кращого не було придумано. Приблизно те ж саме можна сказати про бібліометрику. Да. Бібліометрика дуже поганий засіб для оцінювання такої ефективності діяльності вчених, але нічого кращого не було придумано. Слід сказати, що бібліометрика це дає джерело для того, щоб після цього експерт міг зробити певні висновки стосовно напрямів розвитку тієї чи іншої науки. Ми для того, щоб так зробити бібліометричні показники, самі ми, як це таке, підійшли знову таки з синергетичних позицій. Самі ми ніяких показників не створювали. Сьогодні кожен вчений вважає, для того, щоб він був присутнім в інтернеті, створити свій бібліометричний портрет. Бібліометричний портрет, там указано, що індекс Гірша дорівнює такий, і після цього дається упорядкований перелік статей, він може бути упорядкований за кількістю цитувань, у хронологічному порядку, ну, більше, здається, немає. Дивимося на цей такий список і можемо приблизно уявити, що це за вчений йде. Чому, яким критеріям відповідає бібліометричний портрет? У Великобританії при атестації прийнято не враховувати бібліометричні такі показники, а вчений повинен показати 4 статті, чомусь 4, таке, я не знаю, які він опублікував за останні 5 років, і сформулювати той внесок, який він зробив у смісі в цих статтях. Да. Тобто не показники. І от бібліометричний портрет як найкраще відповідає цьому критерію. Тобто ми можемо подивитись, які праці опублікував вчений, і подивитись такі найбільш такі цитовані, якісь найбільш вагомі, для того, щоб так ми зробити. Бібліометричні портрети були придумані, ну не придумані, а так в зоні офшорного програмування в Індії. І тому можна так сказати, що індійці випустили джини з бутилки. Тобто спочатку їх була незначна кількість, а зараз всі намагаються таки про те, щоб був мій бібліометричний портрет. Якщо немає бібліометричного портрета, значить цього вченого таке смисі не існує. Ну, якщо так і говорити про показники, бібліометричні показники в галузі бібліотечної справи, то я повинен так зробити комплімент Тетяні Олександрівні. У неї найбільш високий показник, в смісі бібліометричний, ну, серед так кажуть, українських учених. Да. Здається, ще у Янаєвої такий же, да, ну і далі вже пішли, так, да, пішли в смісі нижче. Тобто це говорить, але бібліометричний показник призначений не для того, щоб визначати розмір заробітної плати, а для того, щоб приблизно уявити, яка кількість вчених працює в тому чи іншому напрямі, який в них такий так, середній індекс Гірша, хто більше публікується, хто менше, тобто певні висновки можна було зробити. Якщо подивитись на систему бібліометрика, де ми просто звели до одного смислі всі бібліометричні, ну не всі, а ті бібліометричні портрети, які є, які ми таке зробили, ну, в смісі, які ми ввели у цю базу даних, і там приблизно 1005. Да. І кількість непреривно зростає, думаю, що до кінця року буде 1010. 10 тисяч бібліометричних портретів вчених, це фактично можна буде говорити про те, що це вже більш ніж ну, вагома кількість, коли можна буде говорити про українську науку, так це в цілому. Що ми можемо говорити про, допустимо, таке сьогодні? Що в нас дуже багато економістів. Третина всіх вчених, які таке, ну, в смісі, зробили свої бібліометричні портрети, а вони зробили їх, ніхто нікого не давив, просто всі створювали, а ми все це таке зводили, в смісі, в одну базу. Да. Ну, очевидно, в Україні такої кількості вчених, ну, з такого, що третина всіх вчених – це економісти, ну, через що у нас, очевидно, економіка, в смісі, така. Да. Після цього, наприклад, коли можна подивитись знову таке на цю систему, так сказати, в цілому, то ну, випливає, що досить незначна кількість фахівців у галузі інженерної справи. Да. Це собто реальна економіка, і реальна економіка нею така ми сьогодні таке смисі не займалися. Тобто це можливо таке для того, щоб ну, звернути на що увагу. Да. Ну, на жаль, якби можна було таке підготувати саме з бібліометрики, то там той напрям, який ми сьогодні таке розвиваємо. Да. Дуже важливо, як класифікувати вчених, як його відносити до цієї чи іншої галузі знання. Виявляється, це досить така складна справа. Розвели руки, да? Ми намагалися так, використати класифікацію ВАКівську, да? Після цього прийшли до того висновку, досить така, знову так, як я буду говорити комплімент Квіту, да? Коли я так почув, я зрозумів,
тобі якось так кажеш дивно, а ми ж теж те ж саме хотіли таке сказати, що нинішня в смісі класифікація, вона дуже така, в смісі, далека від того, якою це потрібно бути. І, зокрема, він тоді згадав, що, ну, в смісі, що стосується економістів. Тобто зараз ми вчених, яких ми будемо класифікувати за субкатегоріями Google Академії, Google Scholar, Google, в смісі Google Академії. Коли ми подивилися, це найбільш приближно, там десь 280 субкатегорій. Да? Тобто, і причому ці субкатегорії, ну, в всякому разі, коли я подивився до тих напрямів, чим так приблизно займаюся я, це, ну, краще я б це не придумав. Тобто я зрозумів, що Google, ну, Google є Google, він перелопатив всю науку, яка така існує, весь світовий документальний потік, за певними алгоритмами обробив і прийшов до висновку, що такими субкатегоріями, за якими потрібно розділяти вчених, мають ці 280. Тобто їх так можна дивитись. І ці 280 категорій, ну, якби я був схожий до Квіта, то я сказав би, що так, щоб він звернув увагу на них перед тим, як, ну, перед тим, як так, ну, вносити ну, зміни до ваківських всіх класифікацій. Тобто там, це, тобто, там якась така, є така смісі наукова підгрунтя. І тобто зараз те, чим ми така займається бібліометрика цієї така науки, це другий розділ, тобто один розділ такий, який так, є український, а другий розділ це гуглівські субкатегорії. Да. Тобто після цього на основі гуглівських субкатегорій ми збираємося порівнювати наших вчених, кількість так сказати, наших вчених з вченими на Заході і робити певні висновки, що тут, що таким-то напрямом у нас ніхто не займається, таким-то напрямом у нас займається таке дуже багато, але на Заході. Так тим, ніхто не займається. Ну, це висновки не для нас, а це висновки для владних структур, які будуть керувати така смісі наукою. Але тобто бібліометрика може буде підказувати там, що потрібно робити, а не визначати розмір заробітної плати в залежності від того, який у кого така смісі індексатування. Тобто ми вважаємо, що те, що ми робимо з часом, коли така збільшить кількість буде така достатня, на неї звернуть увагу десь у владних структурах, да, і так, тоді, можливо, ми, ну, відчуємо, так, що ми робили потрібну роботу. Тобто сьогодні на неї більш так, дивляться, висловлюють критичні зауваження, враховуємо, але поки що, ну, на жаль, презентацію я готував більш теоретично, а не так. Да.